Двомісячна норма опадів за кілька годин просто так не минулася. Одеса оговтується від надпотужної зливи. Лише уявіть, на кожен квадратний метр міста випало по 100 літрів дощової води. Лило так, що люди не могли спати. Наслідки просто катастрофічні. Сотня повалених дерев, десятки затоплених домівок, автомобілі, що перетворились на металобрухт. На допомогу сподіваються десятки сімей, в чиїх домівках вода ще трохи і досягла би стелі. Тільки подумайте, як за одну ніч стихія змінила усе. Що робити людям? Як повернутися до нормального життя? Жах. 5 годин зливи, а опадів – двомісячна норма. На кожен метр квадратний одеської землі вилилось по 100 літрів дощової води. Періщило так, що люди навіть заснути не могли. Це був грохот такий, ви розумієте, це бурліло, от білого цвіта було, от як більше, ніж на морі. Це був такий шум, я вам не можу передати. Мені 70 років, але я такого в житті не бачила. Але не всі тієї моторошної ночі спали вдома. Доля цього чоловіка не давала спокою мільйонам українців, адже його нерухомого підхопив бурхливий потік і стрімко ніс у бік моря. Турист із Польщі. Чоловік гуляв в Аркадії. Нічна злива застала відпочивальника просто неба. Він навіть не чинив опір водній стихії. На щастя, небайдужі перехожі висмикнули його з лап смерті і передали медикам. Отримує лікування в нейрохірургічному відділенні. Состояние його стабільне, планується в скорому часі виписка. У нього черепно-мозкова травма, він в сознанні. Він відмовився від спілкування з журналістами. Не інакше, як диво, що туриста разом із шезлонгами та сміттям тонни води не винесли в відкрите море. А цей шалений водоспад утворився посеред городу. І це ще добре, що Армагеддон стався вночі. Інакше сумлінного дачника могло б затягнути в катакомби. Просто якийсь Армагеддон. Вода таким коловоротом крутилась. 5 соток огорода просто не стало на этом месте. 8-метровая яма. Вода нашла вход, это же стихия, и вода нашла самый для себя и пошла в катакомбу. Тепер замість городу бездонна прірва. Десятки сімей, чиї домівки затопило, чекають бодай якоїсь допомоги від місцевої влади. Адже оселі потребують термінового ремонту. Багатьом одеситам не завадить і звичайна підтримка. Інна пережила неабиякий шок. Вода стрімко прибувала до її дому. Сягнула вже 1,5 метра. І жінка готувала дітей до найгіршого. Я готувала дітей в самому худшому. Діти плавати не вміють. І я об'ясняла їм, що от зараз так, ніхто не боїться, нічого, пригаємо в воду, закриваємо. Зараз тільки розумію. Тогда не понимала, абсолютно не понимала, что происходит. Ну, это чудо, честно. Потому что если бы вода не остановилась, ну, это был бы конец. Потужна злива звалила стіну будівлі морського університету. Важелезні брили обрушилися на припарковані автомобілі. Їхні власники вирішили не чекати допомоги від влади. Дехто одразу відправить авто на металобрухт. А от Володимир ще спробує його врятувати. Якщо рама ціла, то, може бути, ми зможемо щось зробити. Якщо рама не ціла, то її просто продавати на металолом і більше машини вже такої не буде. Уже зранку на роботу одесити добиралися вбрід. Втім, з'явилися і підприємливі ділки, які за 100 гривень пропонували проїхатись у кузові вантажівки. А групу туристів із Харкова, які потрапили в водяну пастку, рятували надзвичайники на човнах. Грузим діток на лодку. Хто ще зараз дітей буде? Скільки ми можемо ще дітей посадити? Двоїх. Можна ще? Можна ще двоїх. Не забували одесити про своїх домашніх улюбленців. Наприклад, цих зовсім маленьких цуценят посадили в миску і рятували через вікно. Спочатку вибросили всіх больших на кришу, щоб вони там сиділи. Вони у нас такі, люблять плавати, звісно. Ну, і
вот спасли, слава Богу. Такі бучки, слава Богу, вижили. Збитки, завдані стихією, міські чиновники ще підраховують. Подекуди доведеться прокладати нові дороги, бо асфальт змило повністю. До того ж, бурхлива вода пішла і залишила по собі глибочезні вирви. А ще міська влада просить одеситів та туристів утриматися від купання в морі.